На вранішньому засіданні міської виборчої комісії сьогодні розглянули питання про утвердження дільничних виборчих комісій для підготовки та проведення повторного голосування з виборів міського голови Кременчука, що відбудуться 15 листопада поточного року. Отже, маємо у Кременчуці 135 дільничних виборчих комісій. Кандидати на посаду міського голови надали у міськвиборчком списки своїх представників на дільницях. Згідно з законом, голови і секретарі комісії мають бути представниками різних кандидатів. Сьогодні у виборчкомі затвердили пофамільні переліки усіх голів і секретарів дільничних виборчих комісій.